вивчаючи українську, ви інколи зіштовхуєтеся з такою проблемою. Коли ви щось читаєте українською, але не розумієте, про що мова, чи розмовляєте українською, і потрібні слова та фрази не пригадуються. Або ж ви щось слухаєте українською мовою. Це можуть бути новини та відео, але мало що можете зрозуміти. Ця проблема – словарний запас. Але є формула. Ця формула допоможе вам вивчити 1000 українських слів, і я навчу вас сьогодні як. Ласкаво прошу до української мови. Мене звати Ганна, і я дипломована викладачка мов. Давайте розглянемо проблему ближче. Проблема в тому, що ви хочете запам'ятовувати українські слова, але це дуже складно. Ви намагаєтеся вивчити якомога більше слів, але ось що відбувається. Слова забуваються, або ви не знаєте, як їх використати. Багато моїх учнів кажуть, що вони запам'ятовують слова, але коли з'являється можливість поговорити українською мовою, у них не виходить вжити, використати ці слова. Або ви сумлінно вчите багато слів, але в якийсь момент втомлюєтеся і перестаєте вчитися зовсім. Насправді, я сама була в такій ситуації, коли вчила французьку. Я вчила сотні нових слів, але через 2-3 тижні я втомлювалася і просто зупинялася. Отже, ще раз. Ви дуже стараєтеся, вчите багато слів, але потім втомлюєтеся і перестаєте вчитися зовсім. Це проблема. Так от, є рішення. І рішення таке. 3 слова ведуть до 1000 слів. Не хвилюйтеся, я розкажу дуже чітко, що мається на увазі. І це допоможе вам вивчити 1000 слів. Так, перший аспект цього рішення – це запам'ятовуй та повторюй. Запам'ятовуй та повторюй дуже важливі, тому що це послідовність, схема, яка допоможе вашому мозку. Є певні речі, тригери, які дозволяють вашому мозку запам'ятовувати певну інформацію. І тому певна схема також допоможе вашому мозку, коли ви намагатиметеся запам'ятати українські слова. І другий аспект – вчи та використовуй. Часто трапляється, що ви вчите українські слова, але не знаєте, як їх використати в реальному житті. Це рішення, ця формула, яку я розкажу вам, допоможе вам і вчити слова, і успішно їх використовувати. Отже, ще раз, це допоможе вам у реальному житті, коли ви розмовляєте з українцями або з іншими учнями, які вивчають українську, ви зможете використовувати українські слова, які вивчили. Добре, тепер детальніше, як користуватися формулою. Давайте розглянемо подробиці, деталі рішення. 1000 слів, якщо вчити 3 слова кожен день. Є 5 частин. Вибір, запам'ятовування, візуалізація, використання та повтор. Тепер подивимося на ці етапи уважніше. Перша частина – вибір. Ви вибираєте 3 слова, які ви вчите цього дня. Пам'ятаєте, на початку я сказала, що це формула. І це насправді
частина 16-денного циклу. Перша частина цього циклу – колонка «Вибір», перша колонка – колонка номер 1. Це перший день, день 1. Таким чином, у перший день ви вчите лише 3 слова, і кожен день після цього ви вчитимете лише 3 слова. Зараз я поясню, як відбувається вибір слів. Отже, ще раз, ви вибираєте слова, які ви вчите в цей день. Є багато способів, як можна вибрати українські слова. Допустимо, ви дивитеся щось на YouTube. Отже, ви можете вибрати слова з цих відео. Для тих, хто не знайомий зі мною, на моєму каналі більшість відео українською. Ви можете зрозуміти значення слів, які я говорю, з контексту або скористатися субтитрами. Таким чином, ви можете взяти багато корисних українських слів з моїх відеоуроків. Або, можливо, ви читаєте українську книжку чи переглядаєте новини українською. Таким чином, ви можете взяти нові слова з книжок або електронних газет. А також ці слова можуть бути тими словами, які ви вже маєте в голові. Є слова, які ви вже знаєте, і ви можете знайти синоніми. Слова, які означають одне й те саме, що й слова, які ви вживаєте. Наприклад, я вже знаю слово «мама». Це слово вже відоме вам. Але синонімом до слова «мама» є «мати». Інший синонім – матір, ненька, неня. А ще є слово «матуся». Отже, я знаю слово «мама», а «матуся» – синонім цьому слову. Це ласкаве звертання. Це 3 різні способи, за допомогою яких ви можете вибрати слова. Продовжимо. Наступний етап цієї формули – це запам'ятовування. Ви будете запам'ятовувати значення слів попереднього дня. Давайте розглянемо наш 16-денний цикл. Зараз ми на другій колонці. Колонка запам'ятовування. Зліва колонка «Вибір», а далі запам'ятовування. Отже, на перший день ви вибрали лише 3 слова. На другий день вам знову треба вибрати 3 нових слова, але також вам треба запам'ятати ті 3 слова, які ви визначили першого дня. Це дуже важливо. Ви запам'ятовуєте на другий день. Розглянемо детальніше. Студент, який вчить українську, спочатку читає слова та їхні значення. Далі йому треба використати ці слова у реченні. Я зараз поясню, що це значить. Вам треба зробити, наприклад, флеш-карти, карточки для кожного слова. Це не займе багато часу, адже це всього 3 слова. Зробіть карточки або випишіть ці слова в словник. Далі вам треба засікти час, поки ви запам'ятовуєте ці слова. Вам треба навчитися витрачати на запам'ятовування 3 слів 30 секунд. Це ваша ціль. А зараз перейдемо до наступної фази. Наступна фаза – візуалізація. Для етапу візуалізації вам треба вибрати різні картинки, які підходять кожному слову у вашому списку. Використовуйте картинки, щоб запам'ятовувати українські слова краще. Повернемося до 16-денного циклу. Зараз ми на наступній колонці – візуалізація.
на колонці «Візуалізація». Ще раз, в перший день ми вибираємо 3 слова. На наступний день ми також вибрали 3 слова, але ще додали запам'ятовування 3 перших слів. І також в цей самий день ми будемо уявляти, візуалізувати перші 3 слова. Зараз я знову поясню дуже чітко. Вибирайте 3 картинки, які підходять, асоціюються з вашими 3 словами. Використовуйте їх, щоб запам'ятати краще. Отже, перше, що вам потрібно, це подумати про кожне слово та побачити, яка картинка з'являється в голові. Це важливо, бо ми всі різні. Якщо я скажу «смачна їжа», перше, що з'явиться в моїй голові, може відрізнятися від того, що з'явиться у вашій голові. Тому важливо побачити те, що з'являється саме у вас в голові. Наступне, що треба зробити, це знайти дещо в інтернеті. Вам треба зайти в інтернет та знайти картинку, яка підходить тому, що ви побачили у голові. І пам'ятайте, це лише 3 слова, тому це не займе багато часу. Проте зайдіть в інтернет та знайдіть картинку, яка відповідає кожному українському слову. Тобто, вам треба 3 картинки. Тоді, коли ви знайшли 3 картинки, вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно зробити ще одні карточки, але цього разу ви не пишете слово на горі, а пишете його внизу. А на горі ви вставляєте картинку. Отже, ви робите карточки з картинками та практикуйте з ними. Пам'ятайте, ці кроки дуже важливі, тому що вам потрібно практикувати та використовувати українські слова різними способами. Не просто сидіти з підручником та повторювати. Ваш мозок повинен бачити образи для того, щоб ви вивчили та змогли використати нові українські слова. Давайте продовжимо. Наступний етап – використання. Зараз, коли ви вже знаєте значення, вам треба використати кожне слово у реченні, яке ви складете. Отже, знову 16-денний цикл. Зараз ми на наступній колонці. Колонка використання. Повторю, в перший день ми вибрали 3 нових слова. На другий день ми вибрали 3 нових слова також, і ще ми запам'ятали та візуалізували перші 3 слова. А зараз, коли ми на 3-му дні, ми знову вибираємо 3 слова, ми запам'ятовуємо те, що вивчили та вибрали в попередні дні, а ще ми візуалізуємо. І зараз ми використовуємо перші 3 слова. Як ми використовуємо ці слова, я зараз поясню. Зараз, коли ви знаєте значення, використайте кожне слово у реченні, яке ви склали. Ось таким чином. Вам треба переглянути значення слова і подумати про своє життя. Давайте розглянемо приклад, щоб було зрозуміліше, що саме означає цей крок. Скажімо, у мене є словник. І слово, яке я вибрала – матуся. Матуся означає мама. Це значення я знайшла у словнику, вірно? А тепер я подивлюсь на те, як це слово вживається у словнику. І, наприклад, словник нам скаже: наша матуся гарна, уважна. Така фраза надається у словнику. Наша матуся гарна, уважна.
А тепер я подумаю про своє життя і напишу своє власне речення. А ви напишете своє речення. Моє речення може бути: моя матуся гарна, уважна. Отже, що сталося? Я замінила одне слово. Я використала моя матуся, а все інше я залишила. Вам треба робити таким самим чином у кроці використання у цій формулі. Давайте продовжимо. Остання фаза – це етап перегляду, етап повтору. Останній крок цієї формули – вам треба переглянути всі попередні кроки та подивитися, який крок треба попрактикувати ще. Отже, повторю, це 16-денний цикл. І цей 16-денний цикл має багато колонок, але на 16-й день ви будете переглядати всі 42 слова, які вивчили за попередні 15 днів. Не хвилюйтеся, я поясню, як саме це робиться. Давайте розглянемо детальніше. Наголошую, останній крок у цій формулі – це перегляд всіх попередніх кроків, щоб зрозуміти, які кроки вам треба попрактикувати більше. Далі вам треба знайти таймер та поставити 5 хвилин. Це дуже важливо, лише 5 хвилин. Поставте таймер на 5 хвилин, щоб переглянути слова. Ви практикували ці слова 15 днів, і, скоріш за все, ви зможете пригадати їх доволі швидко. Далі вам треба переглянути слова за період 15 днів. За цей період у вас були карточки. У вас була карточка зі словом, була карточка з картинкою, і вам треба переглянути обидві карточки за 5 хвилин. Здається, що це мало часу для перегляду 42 слів. Але пам'ятайте, ваш мозок чудовий. Ви використовували та повторювали ці слова протягом 15 днів. І це означає, що ви будете знати більше, ніж ви думаєте. Під час цих 5 хвилин вам треба рухатися доволі швидко. І, можливо, ви зробите помилки у деяких словах. Якщо будуть слова, в яких ви зробите помилки, це просто означає, що вам треба переглянути їх знову. Вам треба зробити так. У вас буде окрема купка, і це купка з вашими словами для повторного перегляду. Якщо ви десь зробите помилку, вам треба покласти цю карточку в купку зі словами для повторного перегляду. Важливо те, що коли ви почнете наступний цикл, вам треба буде ще раз пройтись по цим словам кожен другий день, тобто через день, поки ви не будете впевненими і зрозумієте, що знаєте їх доволі добре. Це був крок перегляду. Дуже добре! В описанні до цього відео ви можете знайти аркуш з 16-денним циклом. Щасти та до зустрічі у наступний раз!